На території Мукачівської єпархії Української православної церкви на базі військової частини, що у місті Чоп, пройшли щорічні збори військових священнослужителів Української православної церкви. Цьогоріч конференція була присвячена темі «Військове духовенство УПЦ у системі штатного військового капеланства України. Виклики сьогодення та перспективи розвитку». Я хочу привітати від імені голови адміністрації і передати вам поздоровлення зі зборами військових священників Української православної церкви. Мені дуже приємно і те, що збори, щорічні збори вже тричі проводяться на території військових частин Державної спеціальної служби транспорту. У рамках конференції відбулася зустріч голови синодального відділу і взаємодії зі Збройними силами та іншими військовими формуваннями України митрополита Білоцерківського і Богуславського Августина з керуючим Мукачівською єпархією митрополитом Мукачівським і Ужгородським Феодором. Це дуже важлива подія, тому що ми маємо можливість зараз з цих регіонів зібратися як одна сім'я і ділитися своїми здобутками, своїм якимось опитом, дати свої пропозиції, яким чином можна Христа Спасителя посіяти в душі тих людей, які, можливо, важко на душі зараз мають такий тягар, тому що, перебуваючи в зоні бойових дій, в зоні АТО, вони деколи потребують дуже пильної молитви і співрозмови з духовенством. Священнослужителі зауважили, що в умовах сьогодення духовно-пастирська опіка над військовослужбовцями є одним із пріоритетних напрямків діяльності Української православної церкви. Ми працюємо з військовими, починаючи з 95-го року. Це вже більше 10 років. А в кінці 90-х років була створена офіційна структура військового відділу. Я його очолюю. У нас священників до останнього часу було біля 200 військових священників. А тих, що ми збираємо, це головні священники в єпархіях. Завершили зібрання нагородженням військових капеланів Української православної церкви відзнаками синодального відділу із взаємодії Збройними силами та іншими військовими формуваннями України «Віра, мужність, честь» першого та другого ступенів.